Вітаю, це новини на відкритому. У студії Юлія Демченко та сурдоперекладачка Юліана Пуговкіна. Про події середи найближчим часом розповідатимуть наші кореспонденти. Підрахунок голосів просувається важко. Четверту добу в приміщенні Дніпровської міської ради ТВК опрацьовує протоколи та виборчу документацію. Процес безперервний. Члени комісії працюють цілодобово, втомлені та знесилені члени дільничних комісій. Ой, ми приїжджали вже давно, ну, наверное, дня два назад, потім раз по талончику просиділи, нас відправили домой. Ну, це вже, наверное, второй или третій день. Сейчас, ну, сейчас я просто волнуюсь, мені головне, щоб все пройшло благополучно, все, ну, всім желаю того ж, щоб всі здались. На ранок 28 жовтня у Дніпровській міській ТВК прийняли протоколи від майже 150 ДВК з 425. Частину протоколів через помилки відправили на уточнення. Насамперед, розбіжності виникають через людський фактор, кажуть в міському виборчкомі. Більшість помилок через неуважність та низьку кваліфікацію членів ДВК. А щодо спрощення процедури передачі протоколів, то в ТВК наголошують, це від них не залежить. Справа в єдиному кабінеті. При всьому бажанні спростити процедуру ми і не спростимо. Прийняти пів тисячі виборчих дільниць одночасно, в принципі, нереально за кілька днів. Знову ж таки, наголошую, на низькій кваліфікації членів виборчих комісій. Партії, на жаль, здійснили тільки подання, але не навчали членів виборчих комісій, і ми маємо дуже багато повернень для складання уточнених протоколів. Дошки замість дверей та стін. Відтепер усі оголошення та інформацію про роботу ОСББ, поточні ремонти та взаємодію з комунальними службами в ОСББ Дніпра розміщуватимуть на спеціальних стендах. Їх об'єднанням співвласників почали видавати у профільному департаменті міськради. Зокрема, там є номери телефонів гарячої лінії міськради для звернень громадян. Першочергово дошки для оголошень отримали найактивніші ОСББ, таких 480. Найближчим часом забезпечать ще 1000 об'єднань. Информация, которую мы должны донести до людей дома, очень много. Мы проводим сейчас ремонт в доме электросети. Периодически надо дать информацию людям о том, какие у кого долги, какие события происходят в доме, какие собрания. И эта доска – это фактически связь между руководством дома и всеми жильцами дома, где мы можем обменяться всей полезной информацией. Совершенно не хочется обклеивать двери, стены. Хочется, чтобы дом был красивый и уютный. Комунікація інколи не лишається виключно там в телефонах чи на лавочках біля під'їзду. У кожного свій ритм, у кожного своя робота. І правильна дошка оголошення, яка має змістовну інформацію по діяльності об'єднання і роботі з комунальними службами, з міською радою, вона є таким каталізатором активності самих жителів. Правові, управлінські, гуманітарні та IT-фахівці – такі спеціальності цього року активно обирали майбутні бакалаври. До десятки популярних також увійшла спеціальність «Вчитель». У переліку найпопулярніших вишів країни за результатами вступної кампанії дніпровських немає. Рейтинг очолив Київський національний університет імені Шевченка. Там найбільше заяв отримали на спеціальність «Правознавство та менеджмент». Ковідні антирекорди сьогодні на Дніпропетровщині. За останню добу в регіоні виявили 497 нових захворілих на коронавірус. Більшість недужих у Дніпрі – 419 людей. Про це повідомили в обласному департаменті охорони здоров'я. Хворобу також діагностували у мешканців Кривого Рогу, Павлограда, Нікополя, Новомосковська і шести сільських районів. Загалом, з початку пандемії в області лабораторно підтвердили ковід у майже 14 тисяч осіб. В Україні за попередню добу зафіксували майже 7,5 тисяч недужих. Найбільшу кількість випадків занотували у Харківській, Одеській, Львівській областях та Києві. Наразі на ковідних ліжках у медзакладах перебувають практично 25 тисяч пацієнтів. І це половина ліжкового фонду по країні для лікування недужих. Максимальна кількість
може бути 52 тисячі. Чим обумовлена ця максимальна кількість? Бо наша медична система, вона не гумова, вона є, в неї є межа. Межа як по кількості ліжок, які ми можемо відвести під цю хворобу, під лікування цієї хвороби, так і в зв'язку з тим, що в нас просто обмежена кількість наших медичних працівників. І це той людський ресурс, це люди-спеціалісти, люди, яких треба готувати, яких не можна просто, вибачте, взяти з вулиці і поставити біля ліжка хворого. Нові лебідки, пневмоінструменти, захисні костюми та аптечки. Українські рятувальники отримали 80 спеціальних аварійно-рятувальних автівок за державною програмою. ДСНСники Дніпропетровщини отримають 4 нові машини. У рятувальній службі кажуть, у першу чергу вони призначені для надання допомоги постраждалим у ДТП. Швидкісні автомобілі легкового типу виконані на базі Ford Ranger і мають повний привід. А ще оснащені потужною лебідкою для допомоги автомобілістам за несприятливих погодних умов. В регіон дивотехніка прибуде вже наприкінці тижня. Автівки передадуть до підрозділів Дніпра, Кривого Рогу, Нікополя та Новомосковська. Вони обладнані сучасним аварійно-рятувальним інструментом. Він переважно увесь акумуляторний, тобто не треба додаткових джерел живлення для того, щоб їх підзаряджати. За відгуками наших рятувальників, які безпосередньо виїжджають на цих автівках, це дуже зручно, тобто вони можуть заряджати свій інструмент на шляху слідування до місця події і безпосередньо в цьому автомобілі, коли вони знаходяться на своєму пункті дислокації. Зійшов з рейок. За фактом аварії на залізниці у Кривому Розі поліція відкрила кримінальне провадження. В рамках розслідування призначили низку експертиз для встановлення причин катастрофи. Аварія сталася сьогодні о 4:10 на околиці Кривого Рогу. Там зійшов з рейок вантажний потяг, загалом 14 вагонів. За попередніми даними, аварія сталася через роз'єднання щеплення між вагонами. Вживаються заходи для ліквідації наслідків події. На місці аварії зараз працює слідчо-оперативна група. Також поліцейські забезпечують охорону публічної безпеки на місці аварії. Посів озимини на фініші. На Дніпропетровщині виконали понад 85% робіт з посіву озимих культур. Аграрії області вкинули в землю зерно на понад 600 тисяч гектарів. Про це повідомили в Департаменті економічного розвитку ОДА. Зараз посівна наближається до завершення. Агропідприємства вже посіяли майже 445 тисяч гектар пшениці, приблизно 70,5 тисяч гектар ячменю та тисячу чвертю жита. А ще майже 87 тисяч гектар озимого ріпаку. Бронзові шила, уламки керамічного посуду, амфори, знаряддя праці різних епох, монети, залізні прикраси. На трасі Дніпро-Решетилівка, яку зводять наразі на Дніпропетровщині, тривають археологічні розкопки. Знайдені артефакти археологи датують від неоліту до середньовіччя. Доторкнулася до історії наша Марія Трибушенко. На Дніпропетровщині під час будівництва траси Дніпро-Решетилівка археологи знайшли амфори, стародавні шила, кінську зброю, кілька землянок та поховань. Пошуковці йдуть попереду будівельників автомагістралі, аби зберегти історичні артефакти. Тут була величезна дюна. Все тут навколо нас. Це була річка Проточі, поруч ішла Оріль, вона в неї впадала. І тут були дуже такі великі заплавні луги. Постійно розливалася вода і було достатньо мало територій, де не затоплювало. Якраз от таке місце вподобали собі стародавні мешканці цього краю. Ярослав – один з археологів експедиції. Каже, аби артефакт витягнути з ґрунту на поверхню, подекуди потрібні дні, а й то й тижні. Ми викопали, ви викинули ґрунт, зачистили все лопатами і ми виходимо. Ви бачите тут на таку пляму, то це значить, що тут знаходиться об'єкт. Чи це житло, чи це сміттєва ява. Потім вона безпосередньо по контуру вона досліджується. І тут ви можете бачити, що ґрунт відрізняється. Саме так ми от фіксуємо об'єкт. Археологи кажуть, дослідження знайдених поселень дають детальне уявлення про життя, устрій та побут давніх племен.
Дослідивши залишки, можна зрозуміти, чим харчувалися та який спосіб життя вели стародавні люди. Вони були кочевниками, тому з собою вони якраз мали речі, які були їм перше необхідні, тобто для того, щоб шити одяг, приготувати їжу. А так як вони постійно кочували, цих речей не повинно було бути багато. Вони дуже мобільні, постійно їх переносили з собою. А от та кераміка, яка вже розбивалася і була непридатна для використання, вони її тут залишали. На цьому об'єкті археолог Дмитро працює понад 2 місяці. Аби не пропустити жодного артефакту, досліджує кожен куточок землі. Стежить, щоб кожна знахідка залишилася неушкодженою. Насправді треба копати дуже уважно, щоб не пропускати жодних артефактів, тому що артефактів не дуже багато, але вони попадаються, і тому треба уважно дивитися, щоб підіймати ці шматочки кераміки, кістки, там якісь кам'яні вироби або кремляні відщепи, які попадаються тут. Розкопки на цьому об'єкті майже завершені. На рахунку археологів кілька сотень історичних знахідок. Всі їх планують передати до історичного музею Яворницького. На черзі розкопки в районі Могильова та Рудьки. Марія Трибушенко, Сергій Язовських, Open News, телеканал «Відкритий». Такою була остання інформація випуску. Більше новин читайте на нашому сайті opentv.media. Дивіться сюжети в соціальних мережах та на нашому YouTube-каналі. А я з вами прощаюся, залишайтеся з «Відкритим» і на все добре.